Така перепустка дає можливість її власнику пересуватися містом в період дії червоної карантинної зони. Аби її отримати, підприємства критичної інфраструктури мали заздалегідь подати персональні дані працівників до міської ради. На державному підприємстві «Зоря-Машпроект» працює більше 8 тисяч працівників. Аби прискорити видачу таких перепусток, дані про працівників кожен відділ заводу обробляє самостійно. Усі дані про працівників подали ще 23 березня. На 16:00 26 березня підприємством видано 4300 перепусток, говорить Наталія Арцимович, заступниця генерального директора з управління персоналом та соціальної політики державного підприємства «Зоря-Машпроект». До кінця робочого дня на підприємстві планують видати всі перепустки. За допомогою нашої комунікації з Миколаївською міською адміністрацією, яке в нас дуже плідне, допомогло нам зробити все можливе, щоб ці перепустки були зроблені для співробітників. Тому зараз ми над цим працюємо, і на дану хвилину можу сказати, що вже більша кількість цих перепусток в нас зроблена. На сьогодні до Миколаївської міської ради було подано 5 тисяч заявок від підприємств міста. З них оброблено 3400 заявок на більш як 100 тисяч людей, розповідає начальник відділу стандартизації та впровадження електронного врядування Миколаївської міської ради Дмитро Канарський. Надання перепусток має якимсь чином відокремити тих людей, які мають це робити, від тих, хто не має цього робити. Тобто ці карантинні обмеження для цього і передбачено. Для того, щоб транспортом користувалися тільки ті люди, яким він критично необхідний. Ті люди, які вважають, що їм не можна цього робити, вони теж помиляються, бо ті люди, які їздять до своїх там, батьків похилого віку чи до лікаря, вони можуть отримати цю перепустку і отримують вони її через управління соцзахисту, наш департамент соцзахисту, вибачте, чи через свого сімейного лікаря. Режим перепусток діє лише в межах міста Миколаєва. В області вони не потрібні. Обмеження на міжміські та внутрішньообласні перевезення не вводитимуть. Людей будуть брати за кількістю сидячих місць і в масках. Про це сказав голова Миколаївської ОДА Віталій Кім. Ми не будемо додаткові обмеження вводити на міжміський транспорт, але будемо вимагати, щоб було пасажири відповідно посадочним місцям, щоб дотримуватися карантинних заходів. На мою думку, якщо в локдауні буде місто Миколаїв, то будуть їхати тільки ті, що дуже необхідно попасти до міста, потрапити. Також міжміський транспорт перевозить лікарів. І це ми не можемо собі дозволити, щоб лікарі не доставалися до точки, яка їм потрібна. Не будемо зараз вводити обмеження додаткові на міжміський транспорт. Ольга Урда, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.